Вітаю вас на каналі TVI, це окрема думка. І говорити сьогодні будемо про справи з українською гривнею. Наші гості сьогодні Олександр Савченко, як заступник голови Національного банку України, і Володимир Коваль, фінансовий аналітик, кандидат економічних наук. Джентльмени, я вас вітаю. Так, здравствуйте. Сказати би, що це проста справа, не сказати нічого, так? Сказати, що складна, також нічого. Що відбувається сьогодні з українською гривнею? Як пов'язане все... вся ця скрутна фінансове становище з тим, що відбувається в Росії. Тому що ми тут інколи тішимося і радіємо з того, що відбувається, які метаморфози з російським рублем, враховуючи всю цю агресію з боку нашого колись найближчого стратегічного партнера і сусіда. Але чи варто радіти і тішитися? Хто розпочне? Ну, я можу розпочати. Так. Давайте... З останнього вашого питання, чи варто радіти і тішитися падінню рубля, яке відбулося буквально в останні 2-3 дні. Так вийшло, що ми з Росією антиподи повністю. І те, що погано для Росії, добре для України. Ну, наприклад, давайте розглянемо ситуацію з рублем, що сталося. Чому обвалився рубль? Падає ціна на нафту, а значить і на газ, і на інші енергоносії. Це дуже погано для Росії, це удар по її золотовалютним резервам, по валютним надходженням, по бюджету, по ВВП. І навпаки, це плюс, симетричний плюс для України. Ми будемо менше витрачати своїх золотовалютних резервів на купівлю нафти і газу критичного імпорту. І більш того, деякі позиції, це вже по вині Росії, яка наполягала на провадження рахунків в рублях, Україна тут теж виграє. Отже, ми в чистому виграші мали бути. І за останні три дні українська валюта мала би зрости. Але все відбулося навпаки. Чому? Тому що наші люди недостатньо економічно освічені, Національний банк мовчить, уряд мовчить, і люди екстраполювали падіння рубля на падіння гривні. За історичною такою традицією, ви знаєте, ми завжди так було, і вони екстраполюються, хоч ситуація вже радикально змінилася. Нам треба вже настраюватися на хвилю Євросоюзу і Сполучених Штатів, а не на Росію. Ага, тобто це таке болюче існе розставання з Радянським Союзом. Так, це мертвий хапає живого. Це такий вислів Карла Маркса. Оце у нас відбувається зараз. Ну, є така інша приказка. Що русскому хорошо, то немцу смерть. Ви знаєте, що в Росії така є приказка. Та, і бачите, і ми завжди думали, що насправді ми не вважали тут в Україні, що ми так сильно вже пов'язані, але відчувається, що більшість населення думала саме так. Але ж ви знаєте, що сьогодні ті, хто критикують так звану нову українську владу, кажуть, що дарма ви радієте. Якщо Росія гине, то вона потягне за собою. І те, що ви кажете, там мертвий хапає живого, потягне за собою. От я хотів би додати. Діло в тому, що к падінню рубля все-таки потрібно підходити, наверное, не тільки з гарячим серцем і холодним розсудком, а действительно то, що абсолютно правильно колега підчеркнув, є позитивні моменти для нас в цьому плані. Энергоносители и так дальше. Но дело в том, что если финансовый кризис в России, который сейчас выражается через обвал рубля, будет продолжаться, то действительно это может бумерангом ударить и по нам. И не только по нам, но в том числе и по Европе. Не надо забывать, что несмотря на все последние события, несмотря на аннексию Крыма, несмотря на агрессию на Донбассе, Украина... очень сильно завязано с российской экономикой. Если финансовый кризис в России будет нарастать, и там произойдет финансовый коллапс про что, про что сейчас вот кричат «Ура, патриоты!», как это все хорошо и так дальше. Не надо забывать, что тогда и наши статьи экспорта, которые мы поставляем все-таки в Россию достаточно большое количество товаров, российские потребители просто из-за коллапса не смогут платить.
То есть это может ударить бумерангом опять-таки. Поэтому очень нужно аккуратно, очень, ну, вы знаете, так вот, ну, тут нужно, необходимо правительству, Национальному банку какую-то четкую очень тактику и стратегию, буквально пошаговую разработать, в зависимости от той ситуации, которая будет дальше складываться на валютном рынке. Все в минулому, да. Россия закрыла для нас всі вигідні ринки. Тобто ми не можемо в Росію експортувати нічого, що нам вигідно. Росія дозволила експортувати лише товари подвійного призначення. Це товари, які йдуть в військово-промисловий комплекс чи військову нашу продукцію для посилення агресії Росії. Все, більш нічого. І у нас експорт в Росію вже впав і буде падати, і це відомо. В той же час Україна досі не заборонила експорт із Росії в Україну таких товарів, як побутова хімія, низькоякісна, підробки харчової промисловості, продукції сільського господарства, вони продовжують нам завозити оцей непотріб. Це недоробки Кабінету міністрів. От я такий ура-патріот, як ви кажете. Справа в тому, що зараз іде війна цивілізації. Україна з православно-московської цивілізації вже, по суті, перейшла ментально і фізично в західну цивілізацію, але її не відпускають. І чи розрушиться одна цивілізація, чи зруйнується Україна. І зараз іде план Путіна, в чому полягає, щоб в Україні був дефолт в наступному році. Це така задумка. Якщо в Україні буде дефолт, ну і з радістю він скаже, ну ви бачите, вони не можуть жити в вашій цивілізації, їм треба назад московсько-православною під наше крило. І тоді він відступить, вийде з, я не вірю, що з Криму, але з Донбасу, це точно, він вийде, аж вилетить. І скаже, ну я вже хороший став, знімайте з мене санкції і досягне своєї мети. Тому зараз іде війна на виживання, я вибачаюсь. І якщо в Росії буде дефолт першим, а це досить вирогідно, за ціни 80 доларів за барель я розраховував 2,5 роки до дефолту Росії і санкцій, то зараз за ціни нижче 60 доларів, це рік залишилося Путіну панувати. Далі йому треба щось радикально міняти. Чи згортати не тільки виплати на його традиційну базу підтримки пенсіонерів, військові, лікарі, вчителі, але навіть скорочувати радикально витрати на військово-промисловий комплекс. Залишилося один рік. І нам зараз цей рік треба утриматись. А для цього треба дійсно проводити і ура-патріотичну політику, і політику економічних реформ і боротьби з корупцією. Тут ми відстаємо навіть від Росії. От я чесно кажу, якщо я порівнюю інтелектуальний капітал Центрального банку Росії, економічного блоку зараз, він набагато вищий, ніж у нас. І, в принципі, вони борються оптимально з тими жорсткими умовами, які їм запропонував Захід, і світові тренди. А як? Підвищуючи відсоткову ставку? Рекомендуєте? Так, вони підвищують військову ставку, вони проводять роботу. От я дивився уважно прес-конференцію Путіна. Ну, це називається як? Спілкування з народом у нього, я не знаю, як називається. І він проводив переговори з найбільшими експортерами на предмет того, щоб вони продавали свою валютну виручку навіть в таких умовах, для того, щоб погасити. Такої розмови нема. У нас Національний банк зробив все, щоб виштовхати долар за межі України. Зараз великі авуари української валюти зосереджені в Нью-Йорку, в Лондоні, не тільки на Кіпрі. І робить все для того, щоб валюта не заходила. А якщо вона зайде, її примусово будуть міняти на гривню, при падаючій гривні, чи націоналізувати, чи конфіскувати. Отут я з вами. Тут не потрібний патріотизм для того, щоб боротися з людьми, які наповнюють наші, зокрема, валютою. Окремо треба вибачитись перед заробітчанами. Має вийти пані Гонтарєва,
Медведєва і президент, і скажете: вибачаємося, ми вас налякали дарма, бо їх тим сказали, що зайде валюта, поміняємо на гривні і все. І вони загальмували приток валюти в Україну. І от у нас таких помилок дуже багато. Так, Путін сказав. А в Росії мало помилок. Мало. Окрім Путіна, персонально, мало хто робить помилки. Так я скажу. Апарат працює дуже досить. Але це був знак. Путін сказав, що він завершував своїм друзям, яких є 3 мільярди в загашнику доларів. Ви замітили, продовжує про прес-конференцію, як мало господин Путін говорив про економіку. Ведь действительно называлось несколько, буквально несколько цифр, и было такое вот ощущение, по крайней мере, у меня такое сложилось, что он очень не ждал каких-то вопросов относительно экономического состояния. Потому что говорить-то на самом деле, особенно в тот день, когда он проводил, было не о чем. Ну, ностальгічні такі ноти лунали в президента. Це вже така була промова і зустріч не президента майбутнього, а президента минулого. Ну, давайте про Україну, зокрема, ми зосередимося. Одразу після невеличкої паузи ми повернемося в студію. І я нагадаю, що сьогодні як заступник голови Національного банку України Олександр Савченко і фінансовий аналітик, кандидат економічних наук Володимир Коваль – наші гості. Продовжимо говорити про долю української гривні за кілька хвилин. Лишайтесь на цій. Ми повернемося тепер в програму «Окрема думка». Нагадаю, що Олександр Савченко, як заступник голови Національного банку України, Володимир Коваль, фінансовий аналітик, кандидат економічних наук, наші гості сьогодні. Говоримо ми про долю української гривні і, власне, порівнюємо ситуацію в Росії і Україні. Ви, до речі, пане Олександре, кажете, що мовчить пані Гонтарєва, мовчить Нацбанк. А чому немає публічного звіту? Що відбувається? Які механізми і методи сьогодні використовуються для посилення української гривні? І, власне, чи є у вас, як фінансового аналітика, розуміння, а який буде курс гривні по відношенню до долара вже після Нового року? Ну, звичайно, можу дати відповіді. Я не фінансовий аналітик, я себе вважаю фахівцем в цій ділянці. Але ж ви аналізуєте фінансові аналізую, ринки? Аналізую. Ну, ніколи не працював фінансовим аналітиком, завжди був керівником чогось. І зараз ректор Міжнародного інституту бізнесу. До речі, я не сказала. Да. Стосовно позиції Національного банку, я думаю, її нема, тому що її дійсно нема. Вони не знають, що робити. І чому не знають? Тому що, ну, на жаль, фаховий рівень, якщо прямо сказати, не відповідає. Голова Центробанку Росії знає, голова Нацбанку України не знає? Ну так, звичайно, тому що життєвий шлях голови Центрального банку Росії був більш фаховий. І, ну, я читав її статті стосовно інфляційного таргетування. Це професіонал. Я знаю персонально і попереднього голову Центрального банку пана Васильєва, і багатьох керівників економічного блоку. Це інтелектуали, професіонали, які разом зі мною перебували багато часу в Гарвардському університеті, крутилися там і Бальцарович, і Клаус був. Це така тусовка, яка розуміє, що вона робить і що не можна робити. І вона, до речі, доносить пану Путіну всі негативи. І оце міф, що Путін не знає. З ним спілкуються, ну, от, наприклад, міністр економіки Улюкаєв, теж мій хороший знайомий. Ну, він фахівець височайшого рівня. Він напряму каже, що от буде з економікою Росії там мінус 4,5, мінус 5%. Він рекомендував скорочувати витрати соціальні, скорочення витрати на військово-промисловий комплекс. Але ж рублі вони не втримують. Вони і не повинні втримувати, я вибачаюсь. Ситуація в Росії... Коли нафта впала в два рази, а доходи бюджету по нафті і по газі, ви знаєте, вони зв'язані рівно 50% надходження в бюджет, то відповідно кореляція 100%. Отак як падає ціна на нафту, так же падає і рубль. І там рипатися неможливо. От впала в два рази ціна, і рубль в два рази впав. Але ви згадали... Може впасти більше, тому що санкції є. І це правильно, має падати більше. А тепер просто скажу, чому
нема позиції Національного банку. Угу. Це фах, це одне, а далі це взагалі відсутність стратегії. Бо якщо була би стратегія, її треба донести, її треба сформувати, актуалізувати, донести, а потім проводити. А зараз керування Нацбанком іде ad hoc. Там якась подія, адміністративна заборона, подія, якась адміністративна заборона. Тобто вони не формують ринок, а йдуть за ним, захищаючись, причому невміло, непрофесійно. І тому і немає інформаційної політики. І це величезний мінус от в нашій монетарній політиці. Тому що інформаційна політика Нацбанка – це елемент, причому дуже важливої монетарної політики. Якщо її нема, не працює монетарна добре, політика. Ну, я ще раз поставлю питання стосовно курсу, який очікує на нас після Нового року. Я очікую, якщо Національний банк і уряд не будуть робити нові помилки, я не кажу, будуть рухатися в правильному напрямку, не будуть робити помилки, тобто статус-кво збережеться, то офіційний курс буде 17-18, такий би я і радив пану Яценюку закласти в бюджет. А далі все не 22, як казав. Ні, 17-18, а далі, якщо принаймні хоч які рішення будуть правильними, тому що ми і від уряду не мали правильних рішень за останній рік. І я провину за падіння курсу навпіл розділяю між Нацбанком і урядом. Нацбанк робив все, щоб зменшити ринок валюти, а Кабінет міністрів зробив все, щоб Нацбанк друкував незабезпечену гривню, робив емісію. І коли багато гривні і мало доларів, то ціна на дефіцитний товар зростає, а на недефіцитний це гривню падає. І тому от коли питають, чи є дно падіння, нема дна, але як скажу, що якщо зафіксувати все, як є, то курс буде 17-18. А давайте поговоримо про те, що такі речі виникають в країнах, ну, зокрема, здебільшого в нашій країні, штучно. Якщо це штучно, то хтось має внести відповідальність, то виходить, це, власне, злочин? Ви знаєте, я хотів би, во-первых, одну таку річ сказати. Як-то зараз у нас в средствах масової інформації и в экспертной среде очень часто ставят одного ответственного за падение курса национальной валюты. Это Национальный банк. Вот я соглашусь с коллегой, что действительно ответственность нужно разделить. Может быть, 60 на 40, 50 на 50. Это другой вопрос. Вопрос в том, что сейчас у нас в экономической системе и в финансовой системе, как ее составляющая, идет, если хотите, девятибалльный шторм. И рулить в девятибалльный шторм очень тяжело. И, конечно, тут ошибки неизбежны. Да, Национальный банк, я соглашусь, делает определенные ошибки. Но в то же время есть ошибка тут главная в чем? Что основной упор идет на административные методы влияния на денежно-кредитную политику. С другой стороны, идет попытка привлечь основных игроков рынка к тому, чтобы эту ситуацию как-то выруливать. Те же самые совещания Национального банка с ведущими банками страны – это, безусловно, позитив. Ну, с какими ведущими банками? Ну, с наибольшими. Поехала миссия МВФ. С чим поехала? Ні з чим. Поїхали, що сказали? От я, на жаль, після таких зустрічей чекаю чогось поганого. І завжди таке стається. Оцей Вась-Вась – це не методи керування. Тому що за банками стоять клієнти. Клієнти роблять погоду. От ваше питання стосовно, чи штучно створена ситуація, коли заробляють багато. Тут ви правильно підмітили, і що у нас іде африканізація валютної політики. Африканізація – це мій термін, але я його дуже легко поясню. Це коли одночасно існують багато курсів. У нас принаймні три. Офіційний, міжбанковський, офіційний десь 16, будемо казати, міжбанковський 18 з доплатами, і курс на вулиці 20-22. І можна заробляти валюту на арбітражі. Тобто в один день ти купуєш за офіційним, наприклад, і продаєш по 22, маєш 10% прибутку за один день. Повторюю, от я люблю це, німець працює 2 роки, щоб заробити 10%. От, на інвестований капітал 2 роки він працює, щоб заробити 10%. У нас можна заробити на тіньовому ринку за один день. Оце африканізація.
Чи робить це навмисно Нацбанк? Думаю, ні. Думаю, через брак досвіду, розуміння і ставку на адміністративні заходи. Але те, що цим користуються, ну це факт. А хто не буде користуватися, добре, коли 10% за день можна зробити? Навіть не за один день, а за одну операцію. Ті, хто має доступ к свободній валюті, одразу її можуть перепродати. І дійсно, от тут ситуація, коли множественність курсів, ви знаєте, чим-то це напомнило мені начало 90-х, тоді, по-моєму, 5 курсів существувало, якщо я зараз вже не ошибаюсь. Ну, в общем-то, ситуація курсовая, вона не може стабілізуватися, поки дійсно є така можливість, поки не буде одного курсу. Ця можливість є завжди, і спекулянтів було завжди. Ні, не було. Коли ні, ну, почекайте. Курс нема. Два роки назад. Ну, два роки, так, нехай так. Але питання в тому, що ця схема існує, і час від часу до цієї схеми будуть звертатися, і дуже багато, це ласий шмат заробити за так, один день. Так. Але питання в тому, хто здатен цю систему, хибну систему, абсолютного збагачення і біднілісті більшості. Хто бідніший? Платять люди. От я вам приклад. Так. Перед виборами тримали курс 12,95. Витратили 1,3 мільярди доларів. Угу. Арбітраж тоді був 10% на вулиці. Хтось заробив, тіньовий ринок. І деякі банки заробили 130 мільйонів доларів. Витратили це люди. Ну, як вони виражаються, гірше за все платять люди, а вони кажуть не люди. Ну, лохи, якщо так скажемо. Так, своїми будемо називати речі своїми іменами. Але чи це питання Гонтаревої, тому що тут існує ця схема. Хто цю схему здатен зламати? Ну, це Нацбанк лише зламати. Треба змінити правила функціонування валютного ринку, відмовитись від всіх обмежень. Як тільки ми знімаємо всі обмеження, фіксуємо курс офіційний, як середній, не тільки на міжбанку, але враховуємо і вулицю, тому що зараз уже курс на вулицю впливає на курс на міжбанку. І все, буде один курс. І ніхто не має права заробляти на офіційному курсі Нацбанку. Це в середовищі центральних банкірів, от до мене приїжджали голова Центрального банку Угорщини, ми спілкувалися, він каже, а як ви можете таке допускати? У нас це, ну, вершина непрофесіоналізму, таке неможливо. В Англії, як ви пам'ятаєте, Сорос коли заробив на різниці офіційного курсу продажу Банка Англії і заробив мільярд, зразу був скандал національного масштабу. А для них мільярд – це як для нас мільйон. Я думаю, що це наша не остання зустріч. Ми повернемося в цю студію для того, щоб спостерігати за тим, що власне відбувається і що буде одразу після нового року з українською гривнею. Олександр Савченко, екс-заступник голови Національного банку України, Володимир Коваль, фінансовий аналітик, кандидат економічних наук, сьогодні висловили свої окремі думки стосовно майбутньої долі української валюти. Дякую нашим глядачам за довіру. Ми повернемося в цю студію завтра. О цій же порі. На все добре.